Ми знаходимося на виборчій дільниці номер 10. Станом на 18 годину свої голоси віддало вже більше 50% виборців. Комісія та спостерігачі не виявили значних порушень. Процес голосування вже вийшов на фінішну пряму, і хоча виборців поменшало, вибори йдуть у нормальному режимі. 8:00 відкрили засідання. Заседание, значит, все прошло согласно законодательству, тем более, что выполняли закон Верховной Рады. На виборчій дільниці номер 10, окрім спостерігачів від кандидатів, були присутні іноземні представники. Посетили нас ОБСЄ, это представитель был Нидерландов и Соединенных Штатов Америки. Эти господа работали там именно в выборной кампании. Они проанализировали нашу всю деятельность от начала и до конца, как у нас ведется именно по президентам. От президентов положительную оценку ОБСЄ, потому что нарушений у нас все по законодательству нет. До 14-ї години вже встигли віддати свої голоси ті, хто голосує поза межами приміщення. Всі буквально всі мені проголосували на дому, і швидко, тому що ми, деякі були навіть закриті під'їздами, вперед ми по телефону, коли брали заявлення, були телефони, вони відкривали нас і зустрічали нас, як говорить, з улыбкой на лице. Спостерігачі від кандидатів не виявили порушень у процесі голосування, але деякі спостерігачі зробили зауваження комісії. Нарушень не було, все нормально, тільки людей би побільше, щоб проголосувало. Нарушення такі є. Температура снижена, поэтому нам, конечно, здесь прохладно, что это все-таки подчеркивает, это недостаток. И значит, как мы спостерігачі, у нас нету столов. Що доповнить, со стороны избирателей, значит, не было жалоб. Все прошло как-то постепенно, подходили, очередей не было. Хочу сказати в заключенні, що, значить, вибори пройшли на вищому рівні. Також у другій половині дня виявилося багато тих, хто віддавав свій голос на виборах уперше. Мамочок, посмотрите на камеру, перший раз. Знаю, какие у меня ощущения. Выбираем главу державы нашей. Наверное, хочется, чтобы все в порядке было. Родители мои зарплату хорошо получали. И студенты, чтобы тоже стипендии побольше были. Армия, чтобы была хорошая. Все, я гражданский долг выполнил. Расскажите, понравилось вообще голосование? Конечно. Понравилось. Приду, конечно, через 4 года, через сколько такая там не проводится, да, выборы. Вообще, с какими ощущениями пришел на выборы? Да вообще, с какими? После работы пришел, думаю, пойду схожу и проголосую. В жизни никогда не голосовал. Щоб все було добре. Ми знаходимося на виборчій дільниці номер 13. Голова комісії відзначає високу явку виборців – 63%. Пік активності виборців приходився на першу половину дня. Зараз, станом на 19 годину, активність виборців, звичайно, знизилася. Тож, голосування проходить без черг та будь-яких затримок. Спостерігачі від кандидатів не зафіксували на дільниці жодних порушень. Наш участок 13 находится в школе 15. Сегодня было открыто наше торжественное заседание. У нас прозвучал гимн для всех членов комиссии. Вовремя открыта была дельница. Присутствующие 22 члена комиссии было у нас. И наблюдателей зарегистрировалось 9 человек. И один от спілки журналистов Украины был. Голосування на дому пройшло без перешкод і закінчилося по обіді. У нас було 32 заявлення. По всім по ним пройшли, проголосували. Всі, хто вони були предупреждені обов'язково, тому що люди чекали нас. Чекали і знали, що прийдуть обов'язково. Спостерігачі виявилися задоволеними роботою виборчої комісії. Ні, происшествий не було. У нас все хорошо, все спокійно. Ми довольні, що голосування йде таке, як сказати, спокійне стояння, що люди всі голосують. Ви знаєте, абсолютно никакого замечания. Абсолютно не было. Все тихо, спокойно, уравновешенные люди сегодня. Все спокойно.
Останнього виборця на дільниці номер 34 зафіксували о 19:45. Активність голосуючих виявилася доволі високою. На нашому участку 34-та. Всього виборців 1542 чоловіка. Із них проголосували 59%, 911 чоловік. Выборы прошли мирно, в спокойной обстановке, никто не ругался, никаких эксцессов не было. Все было тихо, мирно и спокойно. Надеемся, что так и закончатся они. На дому у нас проголосовали 36 человек. Тоже все было спокойно. У нас контингент очень пожилой, и мы ездили к тем, которые ходить не могут действительно. До этого мы их всех проверили. Некоторые справки принесли, некоторые так, со слов, и ходили по домам, проверяли. 20:00. Закрываем участок. Голосование закончено. Я вас всех с этим поздравляю. Зараз 20:01. Як і всі, виборча дільниця номер 34 завершила свою роботу. Тепер члени комісії будуть підраховувати голоси виборців. А нам залишається лише чекати на вибір, який зробила Україна. Анна Скоробогатова, Дмитро Коробков, новини телекомпанія «Луч».